І коли я послухала ту музику, я просто дуже мені сподобалося. Вона реабілітаційна, вона така релаксаційна і дуже глибоко духовна. Причому вона така універсальна. Вона може звучати як в Тібеті, так і десь в Наполіссі, так в горах серед гуцулів, так десь, не знаю, в Мексиці. Тобто вона є така дуже глибока, архетипна і універсальна музика, яка складається з природних звуків. Вчора давали в Житомирі концерт, а завтра вони їдуть в Карпати. І я кажу, приїдьте до мене в гості і дайте для хлопців концерт. І вони згодилися. І абсолютно безкоштовно будуть давати концерт, ставлять дзвони, це плоскі дзвони, діатонік, труби різні, дудук, барабани, гонги. Дуже гарно під цю музику мріяти і розслаблятися, і засипнати. Це дуже є такі речі, які діють на підсвідомість з оздоровчим ефектом.